коли я вперше поїхала понад 10 років тому в Київ на виставки салони «Модна лялька». Я побачила там, що об'являє конкурс «Традиції предків». І це мене зачепило. Ляльковий салон, виставка, конкурс «Традиції предків» – це може бути тільки наша в Україні і тільки наша народна лялька. Однозначно, без варіантів. І я вирішила, що я поїду на цю виставку і подам роботу на цю виставку. І я зробила ляльку, мотанку. Я з ними займалася буквально рік часу, але я зробила борщівську весільну і поїхала з тою лялькою і подала її на конкурс. Запрезентувала її, там виставили. І моя лялька отримує перше місце. І для мене здавалося, що робити салони щорічно, не представляти там на перших же місцях, на перших столах нашу народну, традиційну, бодай з чого. Але ж її безліч, її треба було підняти з тих надр, що вона є така. Я привозила колекції свої ляльок-мотанок у вбранні різних регіонів України, за що я і отримала звання заслуженого майстра, що власноруч всі регіони були відтворені. Райський куточок, який я вже 30 років обробляю. В мене є практично всі плодові дерева, кущі. Ну і така досить непогана колекція квітів. До того ж, я висіваю однорічні злакові для декору своїх робіт, лялечок, кукуруза. Листочки кукурузи будуть використані в лялічках, як окремі ляльки з кукурузи, так і на солом'яних ляльках у вигляді рукавчиків до сорочок. Я сію багато сухоцвітів для декору. Мак такий декоративний. Всі злакові, які тільки є, всі. Значить, це жито зими, пшениця, ячмінь, льон. А натхнення я отримаю для роботи тільки в природі. Можна фізично змучитися, тому що на землі важко працювати. І земля любить руки. Просто так на землі нічого не виросте. О, о, дивіться, який він розкішний, які розкішні волоті. Дивіться, який колір натуральний, гарний. А потім мене питають, чи ви фарбуєте свої вироби? Я не фарбую ні з соломки, ні з кукурудзи. А люди дивуються, що такого кольору може бути. А його просто в різний час треба зібрати, придивитися до нього. Частину насіння лишаємо завжди, коли збираються якісь навіть лікарські рослини, завжди потрібно залишати або на насіння, або корінь. Не виривати повністю з коренями. Ну ось, бачите, яка краса. Найбільше все, що мені подобається, це гратися в ляльки. От я і граюся. І для того, щоб цю лялечку зібрати, потрібно зробити оцей шарик такий окремо з основою і мати дуже велику кількість багато різних плетінок. Це ними я оздоблюю краї, спіднички. Тут вже інша плетінка. Є безліч плетінок. Це такі авторські ляльки, я їх не повторювала ні від кого. Оце вбрання соломки, я їх робила як імітацію українського народного вбрання. Центральної України, коли є широка спідниця додолу, сорочка знизу вишита, оздоблена, зверху корсетка. Мені здається, що я цим займалася завжди. Я займалася вишивкою, потім я вчилася шити, кроїти, потім було бісероплетіння. І так поступово-поступово воно все сформувалося, що тепер я займаюся лялькарством, народною іграшкою, роблю ляльки, а відповідно для них потрібно і шити, і зовнішній вигляд. І все це те, чим я займалася, воно мені пригодилося.
протягом життя ти розумієш, що якісь речі тобі подобаються дуже. Мені дуже подобаються традиційне народне вбрання. Я захоплююся ним. Воно різне в кожному регіоні, в кожному селі, в кожному куточку України. Я йду в краєзнавчі музеї, обов'язково дивлюся і вивчаю все вбрання, яке притаманне тій чи іншій місцевості. Мені подобається вивчати це вбрання, мені хочеться його відтворити. Щось мені хочеться повторити на ляльках, щось мені хочеться зробити в великому розмірі, як реконструкцію, як реставрацію чи якихось речей. Чи собі пошити, чи родині. Там. А, добрий день! Привіт, заходь. Привіт. Привіт. Хоч карантин, хоч так. Не карантин. Так, обнімаємося. Куди? Давай. О, оформлення яке. Так, спеціально робила коробку. Камаради. Так, починаємо з жіночого. Жіночий, це чоловіче жіночий. Так. Так. Ось такий. Ось такий. І сюди. Так. Це весільний жіночий головний убір. Називається по-місцевому дзьомбалик. Це історична конструкція. Стрічки автентичні. Це називається бісерна стрічка. Оце все Віра дала мені їх готових. Це старовинні. Це ті, що з її колекції були старі. Моя робота полягала в тому, щоб ті стрічки окремо були, коли їх зібрати і зробити головний убір. Я зробила основу, тут розмістила ті стрічки, щось звичайне, оце от доробила власноруч, ці всі вісюльки, помпончики, це збиралося на моїй дачі. Квіти ці паперові восковані, це також ті давні старовинні. Віра мала їх в себе в колекції старовинні ці всі. Просто це все треба було грамотно зібрати докупи і щоб вийшов от такий от дзьомбалик, головний убір. Найменш збереглося, воно найбільш крихке. Воно, якщо сорочку можна було скласти десь в скриню, десь захопати, десь там заховати, не знати де, то такі речі, звичайно, вони дуже крихкі, вони дуже, ну, не витривалий час вони можуть знаходитися. Тому, якщо ви звернете увагу дуже на головні убори, тих автентичних збережених є навіть по музеях дуже мало. А якщо і є, то в дуже стані такому вже дуже поганому. У нас інтереси – квіти, рослини, вишиття, все, що люблю я, вона любить то. Я не вмію працювати руками, ну, в мене колекція, в неї руки золоті, і так співпрацюємо. Виходять і такі шедеври з її рук. Була виставка в Тернополі обласного краєзнавчого музею, де ми на виставці побачила, я побачила розкішний чоловічий капелюх. Я прийшла до Віри і кажу: «Віра, там такий є розкішний чоловічий капелюх, мусимо побачити, ходи, домовляємося». Віра домовилась з директором музею, нам дозволили зайти в ті всі фонди, нам видали цей раритет. Звісно, він в такому стані, що вже міль його догризає. Люда, Люда. Ну а що? Ну, та які вони, може, отримали, такі є. Хто його знає, які в мене буде. Ну, ти хоч міль ганяєш, а вони ні. Нічого, я його... І що? І ми вирішили такі, що треба зробити. Тому що пару потрібно мати. Як є чоловіче вбрання і так, до такої розкішної пари. І ось я зробила, прошу, чоловічий капелюх. Я ж з метеликами, слухай. Так. А розкіш яка. А яка розкіш, пана родна.
роками, коли вже цим займаєшся, виявляється, що ти знаходиш якісь такі джерела з дому, з сім'ї. Цей кошик, що ви бачите, от, наприклад, цей кошик, це плів мій батько. Залишилось мого батька, він плів з лози ось такі кошики. Ну, захотілося навчитися плести. Ну, не святі ж горшки ліплять і не святі ж плетуть кошики. Це все можна навчитися. Вдома мій чоловік мене підтримує завжди. Діти мої так само до цього дуже подобається. Вони дуже зараз тішаться, коли вже якісь досягнення, то вони ну то ж треба, мама, мій син мені каже. Виявляється, ти як вийшла на пенсію, то ти об'їхала більше світу, чим ти сиділа тих 40 років в аптеці. Я, якщо займаюся якоюсь роботою, я її досконало вивчаю. Якщо я чимось починаю займатися, я буду тим займатися наповно, досягати якихось успіхів. Звичайно, люба людина хоче досягнути. Поганий той солдат, що не хоче бути генералом. Хочеться їхати на фестивалі, на ярмарки, на різні, тому що тут якраз є той зворотній зв'язок між тим, що коли ти щось створив, і твої відчуття власні, чи співпадають вони з тим, що ти почуєш? Чи ти будеш чути так само від людей ті самі враження і ті самі відчуття від споглядання твоїх речей? Це і тримає, і настільки окрилює, що далі хочеться працювати. Коли любий митець не отримує зворотнього зв'язку, мені здається, він ніколи не буде продовжувати і займатися цим далі. Вже на даному етапі я знаю це точно, що я не залишу це за цим займатися, чим би я не займалася. Чи я там шию, чи я плету, чи я вишиваю, чи я ліплю, все одно воно буде присутнє. І без того неможливо, тому що це частина життя. Це любов до своєї місцевості, до України і до, як би то не звучало, скажімо, пафосно. Я навчалася 5 років в Ленінграді, закінчила вищу освіту, отримала. Після того поїхала по направленню в Калінінградську область, 3 роки працювала там по направленню. Потім вийшла заміж за військового, були за кордоном. І тим не менше, коли це все скінчилося, я повернулася назад додому в Тернопіль. Ну. Я собі не бачила себе в іншому місці. Як це шукати причину? Я не шукаю причину. Мені тут добре, краще всього тут.